Під час пожежі у багатоквартирному житловому будинку загинув власник однієї з квартир. До служби порятунку Рівненщини за номером 101 надійшло повідомлення про пожежу у багатоквартирному трьохповерховому цегляному житловому будинку в селі Зоря Рівненського району. До місця пожежі прибули два чергових відділення рятувальників із селища міського типу Клевань та міста Рівне. Однак врятувати життя власника оселі не вдалося. Прибувши за вказаною адресою, вогнеборці встановили, що займання трапилося у квартирі на другому поверсі. Сусідами було винесено із задимленого приміщення власника оселі громадянина 1983 року народження. Черговою бригадою медиків була надана невідкладна медична допомога, проте реанімувати чоловіка не вдалося. Рятувальники одночасно із засінням пожежі у квартирі була проведена евакуація 25 мешканців будинку. Пожежу було локалізовано о 12 годині 19 хвилин, а ліквідовано о 12:45.